У Кропивницькому волонтери безоплатно стерилізують тварин без хатків. Запровадила благодійну ініціативу українська спільнота UAnimals. У їхніх планах стерилізувати в місті 70 безпритульних кішок та ще 30 собак. Для цього виділили 55 тисяч гривень. Операції двічі на тиждень виконують волонтери ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ. За два тижні встигли стерилізувати півсотні тварин. Решту прооперують впродовж наступних 10 днів. За словами волонтерів, операція безболісна та не шкодить здоров'ю тварин. Навпаки, зменшує ризик розвитку статевих захворювань, завдяки чому коти і собаки живуть на кілька років довше. Волонтери наголосили, за допомогою стерилізації прагнуть врегулювати безконтрольне розмноження безхатніх тварин в Кропивницькому. Від однієї собаки може народитися від 8 до 16 суценят два рази на рік. Тобто ви розумієте, що 25 або 30 безпритульних тварин це забезпечено від однієї собаки. Ну, якщо таким чином буде йти далі, це за рік може популяція зрости там до 2-3-5 тисяч тварин. Тобто, ну, я думаю, що це буде така загальна проблема в місті і скарги будуть продовжуватися. Тому ми, ну, хочемо якось це змінити, і тому займаємося цими стерилізаціями.